Всім привіт, я Іван. І зараз ми розберемо 10 помилок новачків, ендуристів або мотокросменів. Почнемо з першої помилки. Це підбор мотоцикла для тренування. Якщо ви розглядаєте цей вид спорту, мотокрос або ендуро, всерйоз для того, щоб цим займатися, то спочатку определіться з вибором, який мотоцикл вам потрібен. Не потрібно купувати універсальний мотоцикл, тому що, в принципі, універсальна їзда не є зовсім грамотною. І, в принципі, ендуро-мотоцикл не зовсім підійде для мотокросу, або кросовий мотоцикл не зовсім підійде для їзди по ендуро. Кросові мотоцикли, на них немає фари, у них менша ємкість бака, у них більш форсований мотор, більш агресивний, і він буде мішати вам цей двигун, в принципі, в перешкодах, там, в лісі, в підйомах, перешкодах, такі як бревна і тому подібне. Також на них не йде з заводу вентилятора, який має охолоджувати ваш радіатор. Немає датчика там, по пробігу, по кілометражу. В принципі, напевно, це не так сильно важливо, але такі речі є на ендуробайках. Також, якщо ми беремо кросовий мотоцикл, є різниця з заднім колесом. Тобто на ендуробайку 18 колесо, більша покришка, що нам дає більше м'якості для проходження там тих самих перешкод, як бревна, бетонні блоки і тому подібне. Якщо ми говоримо про кросовий мотоцикл, там 19 покришка, 19 колесо, що нам дає більше контрольованіше пришвидшення, менший профіль на мотоциклі, тобто на покришці. І, соответственно, ми підбираємо покришку для кращого проходження трамплінів і поворотів. Також є різниця в коробці передач. На кросовому мотоциклі перша передача більше довга, а на ендуро-мотоциклі коротше. Для чого це зроблено? Для того, щоб проїжджати перешкоди і правильно підбирати свої передачі. Тобто, наприклад, на затиканих участках на ендуробайку буде зручно включити другу передачку і на щепленні там крутитись по яким-то моментам там в лісі або на яких-то ендуроплощадках. Ще дуже важливий момент – це підвізка. Підвізка зовсім відрізняється від кросового на ендуро-мотоциклі. Ендуро-мотоцикл більш вона м'яка, вона не зовсім підходить для стрибків, вона більш підходить для перешкод. Тому коректно налаштувати її для того, щоб проходити там кросові траси, не вийде. Тому обирайте краще мотоцикл під задачу. Друга помилка для новачків, які прийшли в ендуро або мотокрос, це нехтувати захистом. А саме дуже часто новачки не вдягають налокотники або захист там з плечами, захист, який йде тут на руки, йде захист шиї. Тобто вибирають більш такі вільні захисти, які не є добре для новачків, тому що новачки будуть падати частіше. І падати в різних моментах, поворотах, якісь переїзди. Тобто для профіків все ж таки вони гоняться більше за комфортом, більш лайтовіші, таке все полегше, щоб менше ваги, менше сковування рухів. Але для новачків би була порада не нехтувати. Чим більше снаряження, тим краще для вас, поки ви навчаєтесь, поки ви падаєте. Потім з часом можна вже це все прибирати, там захист шиї. Хоча є теорії, що захист шиї, він навпаки доламує, якщо ти падаєш, наприклад, головою вниз, він може поламати ключицю, є такі випадки, але все ж таки він також і працює, щоб шию не звернути. Налокотники – це взагалі часта травма, тобто десь в повороті приліг, зчесав локоть або, не дай Бог, там пішло якесь зараження, тобто бруд. Краще вдягайте. І так, третя помилка, на мій погляд, це коли райдер подивився якісь змагання світові, побачив якийсь крутий бренд типу там Цевен, або, не знаю, там FXR, купив за купу бабок ті штани і джерсі, але забив болт на те, що в нього там наколінники на двох ліпучках, боти там бюджетні там за 5000 гривень, а шолом якийсь з Аліекспреса. То це справді дуже велика помилка, тому що джерсі вас не врятує, ви потім віддасте більше бабок хірургу, який буде вам вкручувати болти в ваші коліна або ноги. Тому краще забезпечте себе хорошим шоломом, забезпечте себе гарними брейсами і неважливо якого ви рівня. Навіть якщо ви новачок, купуйте
якісне і перевірене часом. Тобто це все є в інтернеті, є купа брендів різної цінової політики. Тобто можна купити недорогі, але в принципі хороші брейси, там вміняємі гроші. Є, звичайно, там кастомні, які там ліплять з карбона, є там фірма Артема, або ще якісь там бренди, я навіть не знаю. Там наколінники стоять там 2-3 тисячі баксів. Я думаю, що то із лішок. В принципі, нормальні брейси, які там перевірені часом, там які там мобілуси, якісь там астерікси, вони підійдуть на ура. І з самого головного це шолом, брейси та ваші мотоботи. В принципі, мотоботи, якщо вам по фінансам складно, можна розглянути БУ. БУ дуже багато чого продається на OLX. Шолом, напевно, краще брати новий, тому що є, в принципі, таке правило, що якщо ти впав в шоломі сильно, його треба замінити, тому що його там система, які вони там виробляють, виробники різних брендів, вони рекомендують після серйозної там падіння замінити шолом. Тому, напевно, шолом новий, а от ботинки і наколінники вже по мірі зносу можна купити беушне, але якісно. Четверта помилка – це відразу приїжджати на трек, їхати по треку, на трампліни, розривні трампліни, волни. Чому це помилка? Тому що, якщо немає досвіду, краще проведіть своє тренування на якійсь площадці, випрацьовуючи повороти, прискорення, працюючи тілом, правильна розвісовка. Це набагато більше корисніше буде і безпечніше для вас в розвитку. Дитина від дорослого, в принципі, нічим не відрізняється, якщо це новачки. То чому ж дітей ми тренуємо на маленьких площадках, відпрацьовуючи змієчки, а дорослі вирішують відразу їхати на трампліни і пробувати їх стрибати. Ви приведете, скоріше себе, до травми і поплатитесь це тим, що ви, можливо, навіть і продасте мотоцикл і подумаєте, що він вам більше не потрібен. То краще підійдіть правильно, знайдіть собі тренера, знайдіть собі хорошу площадку і відпрацьовуйте технічні моменти, а потім вже з часом можете переходити і повишати кваліфікацію. І так, п'ята помилка – це якщо ми говоримо про людей, які прийшли конкретно займатися там, мотокросом або ендуро, краще витрачайте свій час на мотоциклі з пользою, тобто тренуйтесь, відпрацьовуйте, падайте, отримуйте досвід. Але не використовуйте мотоцикл просто в тупу кататися. Може, я неправильно суджу, бо я суджу зі сторони більш професійного підходу, але це, в принципі, буде краще для вас, краще для вашого скіла, це буде безпечніше, тому що дуже часто люди виїжджають на покатушки, десь там покатались, поїхали там з більш сильними гонщиками десь в ліс, стовкнулись з кучою перешкод, які вони не вміють їхати, але стовбой же ж треба ж себе проявити, і падають, ламають мотоцикли. Тому краще використовувати свій час на відпрацювання, а потім уже з часом ви оприділитесь, чим треба вам просто кататись, чи вам більше заходить все ж таки більш спортивний підход. До прикладу, дуже часта історія, коли ти приїжджаєш на кросовий трек, вигружаєшся, бачиш, як людина з невеликим досвідом просто катається по треку, не по часу, просто собі їздить і все. Толку від такого тренування не буде багато. В принципі, накат накатом, але накат теж має бути якийсь правильний, технічно правильний, тобто повинна бути якась ціль, а не просто тупо прокатуватись по яким-то непонятним траєкторіям, виїжджати на трамплін сидячи, з запущеними ліктями. Краще більше тренуйтесь на площадках і використовуйте трек, розбивайте його на частини, тобто поворот, трамплін. Наступно це підйом, спуск, просто відпрацювання, долетіти трамплін, якийсь довгий стовп. Не спішіть лізти на розривні трампліни або волни. Це небезпечні елементи, поки ви не пройшли гарний етап з відпрацюванням прыжків на звичайних столах. Не лізьте на розривні трампліни і не намагайтеся їх стрибнути. Наступна помилка – це нехтувати мийкою свого мотика. Від цього, в принципі, залежить його довговічність, скільки він вам прослужить. І, в принципі, ви таким методом отблагодарите свого наступного покупця, тому що дуже багато райдерів я теж зустрічав, які просто нехтують мийкою, тупо притренувались по багнюці, загрузили байк в бус, привезли, він тиждень стоїть,
він ржавіє, гниє, проводка теж виходить з ладу. Краще всього це приїхати, помити, гарно продути його повітрям, посмазувати елементи трущихся деталей. Ну і в принципі можна ще силіконом обробити провода, знімати обов'язково сидіння, тому що під сидінням дуже часто скаплюється вода, пилюка, а потім воно все перегниває і потім ти сталкуєшся з проблемою, що в тебе десь там щось відригнуло в електроніці. Наступна помилка – це їздити одному, тобто без напарників, без тренера, взагалі без глядачів, приїжджати десь на трек, лупити трампліни, намагатися щось стрибнути. Чому не можна? Тому що якщо ти впадеш, ти можеш так травмуватися, що ти не зможеш собі навіть швидку викликати. Або підняти мотоцикл, якщо він впав вихлопною системою тобі на ногу, а потім припалив і залишив тобі сильний ожог. Та й в принципі, якщо ти хочеш розвиватися, тобі потрібні очі, які тебе будуть бачити, які будуть в принципі тобі підказувати, де ти там робиш якісь помилки. Тому намагайтесь тренуватися тільки в компанії або з тренером. Краще з тренером, який підкаже тобі помилки. Наступна помилка – це обслуговувати мотоцикл не по мануалу. Все ж таки завод виробника, є книжка мануала, вони роблять інструкцію для вашого байку. Це не просто так вони роблять, для того, щоб ви, в принципі, знали довговічність ваших деталей. Тобто там поршень, циліндр, шатун, заміна мастила, якесь обслуговування, як правильно хранити і тому подібне. Дуже часто забувають на це. Всі знають, що на кросових мотоциклах, особливо двохтактних, частіше міняється поршень, на чотирьохтактних рідше. Також, наприклад, чотирьохтактних є безпредвали, є цепі ГРМ, всьому є срок. Так, він може проходити більше, ніж на мануалі пишуть, можна на кросові 450 від'їздити 200 годин і поршню нічого не буде. Але все ж таки завод рекомендує так, щоб це у вас була впевненість, що воно не вийде з ладу. Особливо, якщо ви їздите по змаганням, це дуже велика проблема, коли ти приїхав на змагання, в тебе щось відригнуло, а потім ти сидиш розстроєний, тому що в тебе підвів твій поганий КТМ, а насправді ти просто нехтував його обслуговуванням і не робив все вчасно. Дуже важливо, це одне із перших, що ви будете робити, це заміна мастила. Наприклад, чотирьохтактний мотоцикл – це заміна мастила з масляним фільтром, повітряний фільтр. Я би радив повітряний фільтр обслуговувати або хоча б дивитися за ним кожне тренування. Тобто ти можеш приїхати на піщаний трек, проїздити, начебто візуально все норм, а убедитися в тому, що ти його гарно пропітав пропіткою. Тобто дуже часто новачки роблять помилки, тобто негарно його пропітують, десь оставляють якісь п'ятна, откуда може просочитися пиль. Якщо туди пиль, пісок попаде в мотор, в принципі, мотору, можна сказати, папа. І не нехтуйте цим. Якщо завод просить кожні 7-8 годин замінити масло в моторі, то зробіть це. Ви потім зекономите, а не будете замінювати поршень чи ще щось. Також ваша ходова частина – це підвізка, теж не нехтуйте. Може завод занадто сильні требування по 20 годин заміна мастила. В принципі, можливо, воно не так і важливо, але все ж таки довговічність вашої підвізки буде більше, якщо ви будете частіше обслуговувати її. Тому що, якщо ви тим паче їздите ендуро по багнюці, вам через сальники і пильники продавлюється туди багно, забивається все всередині, воно і гніє, і забиває ваші тефлонові втулки. Я навіть не знаю, що в підвісці, купа всього нового, якщо ми беремо нові підвіски. Тому не нехтуйте, обслуговуйте, потім вам буде це все дешевше. Також помилка по покришкам, по колесам. Важливо, якщо ви їздите мотокрос, ваш тиск має бути не нижчим 0,9 і не перевищувати 1,1 бар. Чому? Тому що якщо ви накачаєте туди 2 бари, поїдете щось стрибати, їздите по кочкам, вас буде сильно підбивати, вас буде сильно тріпати, тому актуальний тиск для мотокросу це 0,9, 1,1. Дивлячись, якщо на трасі є камні або немає. Якщо це про ендуро, є купа муси, є тюбліси, ще якісь штуки.
Там уже як рекомендують заводом, там, як завод виробника рекомендує, так і робіть. Тому що ендуро їздиться більш на низькому тиску, мотокрос їде більше на високому тиску. Також одна із помилок – це по підвісці, по налаштуванням. Буває, там райдер купив собі беушний мотоцикл, перед тим я їздив якийсь там мужчина серйозної статури, да, і в нього була там пружина під 120 кг, а райдер купив, який важить всього там 70, то, звичайно, підвіска коректно працювати не буде. Тому перевірте, чи у вас правильні стоять пружина, чи у вас, якщо це повітряна вилка, чи правильний у вас там виставлений тиск. І, в принципі, завод, мануал рекомендує там зробити налаштування, там є, в принципі, все по клікам, все розписано, який тиск накачати, який скільки кліків зробити, для того, щоб виставити там правильно сак, провес підвіски, щоб це все, в принципі, хоч якось коректно працювало. Звичайно, щоб прям ідеально розуміти в підвісці, це має бути якийсь прям професіонал. Я знаю дуже багато райдерів, прорайдерів, які не сильно шарять в підвісках. Їм або хтось налаштовує, або механік, або вони віддають там спеціалістам, які їм вже роблять там настройки там, зі зйомкою в повільній зйомці, вони бачать і коректують собі підвіску. Ну, а в принципі, було б непоганим навчитись і розібратися, як працює ваша підвіска, щоб її правильно і коректно налаштувати. І так, на нашу думку, це перші помилки, які ми згадали, щоб просто донести для когось новачків, це буде корисно почути, для когось це не вперше вже це чути, але ви повинні розуміти, що це наша об'єктивна думка, ми зі своїм досвідом так вважаємо. Якщо ви вважаєте якось по-іншому, ви можете це написати в коментарях або додати свої помилки, які знаєте ви. Дякую всім, удачі!